Корупційну схему в Державній службі з надзвичайних ситуацій викрили працівники Служби безпеки України. Підозрюються посадовці ДСНС України та керівники регіональних підрозділів 10 областей, зокрема Запорізької. За версією слідства, посадовці отримували незаконні винагороди від підприємців за погодження дозвільної документації, необхідної для роботи підприємницької діяльності. Триває досудове розслідування. Про це повідомив речник СБУ Артем Дегтяренко. Насамперед, схема стосувалася погодження планів локалізації і ліквідації аварійних ситуацій та аварій на потенційно небезпечних об'єктах, зокрема у великих торгових центрах, АЗС та інших об'єктах. За отриманий хабар посадовці ДСНС не здійснювали фактичну перевірку пожежної безпеки в громадських місцях. Частина із них виявилася нездатною забезпечити цивільний захист громадян у момент надзвичайних ситуацій, зокрема під час ліквідації наслідків російських обстрілів. Щомісячні прибутки зловмисників від організованої ними злочинної схеми становили понад 10 мільйонів гривень. У результаті понад 50 синхронних обшуків по всій Україні викрито десятки посадовців ДСНС, які брали хабарі за фіктивне погодження дозвільних документів з питань пожежної безпеки для громадських будівель і споруд. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили про підозру першим 6 особам злочинної групи за 2 статтями Кримінального кодексу України. Це частина 3 статті 368 – прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою, та частина 3 статті 369 – пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. У Головному управлінні ДСНС України Запорізької області від коментарів поки утримались.